Сьогодні у Першому театрі відбудеться постановка однієї з улюблених казок дитинства – «Русаленька». Малеча матиме нагоду почути історію, у якій світ моря і світ людей, здавалося б, таких різних за звичками та звичаями, знаходить спільну мову завдяки любові. Зацікавило? Тоді неодмінно букайте квитки та вже сьогодні насолодіться акторською грою дня на сцені Першого театру.